Про евакуацію з прифронтових регіонів докладніше поговоримо з Євгеном Капліним, керівником гуманітарної місії «Проліска». Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, з яких небезпечних регіонів особисто вам доводиться вивозити людей? З початку повномасштабного вторгнення «Проліска» вивозить, в принципі, з всіх регіонів, в яких йдуть бойові дії і в яких є потреба в евакуації цивільного населення. Наразі найбільш активна – це Донецька область. За останні дні це просто шквал запитів у нас знаходиться саме з Донецької області. Але також періодично відбуваються запити і з Сумської області, з прикордоння, і з Харківської області, і з Херсонської області, з Запорізької області. Одним словом, всіх тих регіонів, які межують або з тимчасово окупованою територією, або з країною-агресором. Серпень, на жаль, б'є таку сумну тенденцію по кількості евакуйованих, і переважно 90% трафік нашої евакуації на сьогоднішній день – це населені пункти Донецької області. Тільки за сьогодні я можу вам сказати, що силами гуманітарної місії «Проліска» було евакуйовані 215 людей з Донеччини, в тому числі 25 людей немобільних. Це і місто Селидіво, і Селидівська громада, це і Турецька громада, це і місто Курахове, і Курахівська громада, це і Мирноград, про який ви тільки що дивилися. З Мирнограду ми челночним таким методом запустили автобус евакуаційний, який курсував до Покровська, до евакуаційного потягу на захід України. І також 25 осіб на сьогодні тільки з Донецької області були вивезені індивідуально. Це лежачі люди, не мобільні, але мобільні люди, які були евакуйовані спеціальним медичним транспортом, супроводі медичної бригади до, ну, до будь-якої точки України, куди їм було потрібно, де їх чекають родичі, або де вони знайдуть місце в якомусь місці тимчасового перебування для людей з обмеженою мобільністю. Пане Євгене, а коли от волонтери їдуть на евакуацію в такі небезпечні райони, вони розуміють, що це от може бути, власне, дорога в один кінець? Безперечно, волонтери розуміють, що вони не на Мальдівські острови їдуть, а їдуть спасати людей. І це, безперечно, є основна мотивація наших співробітників, водіїв і волонтерів, які залучені до евакуації. На жаль, маємо випадки, коли відбувалися прицільні обстріли наших евакуаційних екіпажів. Але це вмотивовані люди, які їдуть для того, щоб допомогти іншим. От ви згадали, що були обстріли ваших екіпажів. Мета цих обстрілів, адже ну, це гуманітарна місія, навіщо бити по цивільних? Ну, якщо казати від початку повномасштабного вторгнення, то можу вам сказати, що на сьогоднішній день ми вже маємо понад 50 таких випадків, коли відбувалися обстріли з наших евакуаційних автобусів, наших соціальних автобусів, наших приміщень, наших автомобілів і місць надання безпосередньо гуманітарної допомоги. Більше половини з цих випадків ми трактуємо як спеціальні прицільні обстріли, бо незадовго до обстрілу відбувалася розвідка з дронів. Після того відбувався туди, наприклад, артилерійський обстріл. Були випадки, коли за евакуаційними автобусами та соціальними нашими автобусами гонялися дрони камікадзе або FPV-дрони, робили скиди боєприпасів безпосередньо в наші транспортні засоби. Були навіть випадки, коли наші офіси були обстріляні. Були випадки, коли артилерійські удари спрямовувалися по місцям надання гуманітарної допомоги. Були випадки повторних обстрілів, коли наші колеги приїжджали на місця, де відбувся обстріл, і разом з ДСНСниками, і там попадали під повторний обстріл шахедами або ракетами через певний час. Все це є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Я думаю, що такі обстріли, вони спрямовані саме на гуманітарні місії, вони спрямовані на те, щоб налякати місцеве населення, для того, щоб зробити, щоб на цих територіях, налякати людей на цих територіях і зробити таким чином, щоб люди не мали доступу до гуманітарної допомоги там і інші гуманітарні організації не могли доїхати по допомогу до цих людей. От волонтерам часто доводиться вмовляти людей виїжджати. Які слова знаходять для того, щоб переконати їх виїхати?
На жаль, ви праві. Дійсно, є певні люди, які не виїжджають, ну, скажімо так, до останнього часу, поки не відбудеться вже прильот в будинок. І тоді людям неможливо там залишатися, вони виїжджають. Я не можу сказати, що ми дуже багато людей саме займаємося вмовлянням, бо ситуація така, що на сьогоднішній день дуже велика кількість заявок. Відсотків 90 людей, з якими ми працюємо, це ті люди, які виявили самостійне бажання виїхати і зателефонували на наші гарячі лінії, звернулися по допомогу. Але є певні випадки, от як ви бачите зараз на кадрах з Харківської області, це Вовчанська громада на кадрах, де наші психологи приймають участь разом з Національною поліцією по оповіщенню, переконуванню людей виїжджати. Це саме сім'ї з дітками. І це ті території, де оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб родин з дітьми. Але інколи, коли поліція приїжджає, вона чує відмови від людей, вони просять, залучають наших психологів для того, щоб ми попрацювали з людьми, переконували їх виїжджати для того, щоб не робити це примусом, щоб це була більш лагідна така евакуація. І по цій Вовчанській громаді, саме яка демонструється наразі на екрані, дійсно після роботи наших психологів з сім'ями з дітьми, саме з цих населених пунктів 100% родин з дітьми виїхали. А чому не хочуть виїжджати? От особливо ті сім'ї, які з дітьми. Адже в такій ситуації дитина, є заручником. Дитина дійсно зачастує заручником дурості дорослих. Які є мотиви, скажімо так, у тих, хто не хоче виїжджати? Це страх перед невідомістю, це прив'язаність до своїх житла, до своїх будинків, до землі. Особливо важко саме з літніми людьми. Більшість з них залишається в населених пунктах, які йдуть бойові дії, до такого критичного моменту, коли вже там починаються вуличні бої, або коли прилітає безпосередньо помешкання, і тоді набагато з більшим ризиком приходиться евакуйовувати таких людей. По сім'ям з дітьми, в принципі, у певної кількості людей та сама мотивація. Ми не можемо сказати, що абсолютно всі не виїжджають. Відсотки 80-90 виїжджають при оголошенні евакуації, але дійсно є певна кількість людей, які бояться невідомості, не розуміють, де вони будуть розселені, і тому бояться виїжджати. І саме з такими сім'ями з дітьми вже працюють періодично наші психологи, пояснюючи, інформуючи їх, показуючи візуалізацію, де вони будуть поселені, в якому місці тимчасового перебування, де там знаходиться, розповідають про цей населений пункт, де там знаходиться школа, де там дитячий садок, де там лікарня, де там можна працевлаштуватися і так далі. Вже після цього інформування сім'ї погоджуються. Пане Євгене, а скільки взагалі від початку повномасштабного вторгнення вам вдалося вивести, врятувати людей? На сьогоднішній день ця цифра понад 32,5 тисячі людей, 32 тисячі 614 людей, от прямо як на зараз сказати статистику. Це ще не кінцева цифра сьогоднішнього дня, бо у нас ще 10 екіпажів перебувають в поїздках з Донеччини прямо в цей час. І понад 1500 з них це люди, це не мобільні, маломобільні, поранені, важкохворі люди, які були транспортовані спеціальним медичним транспортом, швидкими допомогами в супроводі медичного персоналу. Були навіть дві вагітні, яких ми вивозили на останніх тижнях вагітності з населених пунктів, де йдуть бойові дії, де вони не могли народити дитину, тому що там немає лікарень, комендантські години. І їх теж приходилось транспортувати саме такими швидкими допомогами в супроводі медичних бригад. Ми спеціально комплектовуємо разом з нашими підрядниками швидкі допомоги лікарями відповідних професій, коли знаємо, кого нам приходиться транспортувати. Тому загальна сукупна цифра – це 32 600 людей, і 1500 з них – це не мобільні або важкохворі. Пане Євгене, на сам кінець, будь ласка, нагадайте всім, куди можна звертатися для того, щоб отримати допомогу. На рахунок евакуації, якщо це мобільні люди, їм варто звертатися на гарячі лінії обласних військових адміністрацій. Вони здійснюють централізований запис на евакуацію і вже нам передають сформовані списки з людьми і з логістикою, куди треба вивозити.
на рахунок немобільних, маломобільних важкохворих для переміщень зони бойових дій автомобілями швидкої допомоги, вони можуть звернутися на нашу гарячу лінію 096-404-1034. Або 093-202-22-32. Ще раз повторюю, 093-202-22-32 або 096-404-1034. Це саме немобільні і маломобільні групи. Решта на телефоні в кожної області є своя гаряча лінія при обласній військовій адміністрації. 0800 вона починається, вона безкоштовна для дзвінків. Мобільні групи туди можуть звертатися, що в щоденному форматі ми отримаємо від обласних і місцевих військових адміністрацій узагальнені списки з локаціями, звідки і куди треба транспортувати людей. Дякую вам дуже, пане Євгене, за цю розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру, і за те, що і ви, і всі представники гуманітарної місії Проліска робите для українців. Дякуємо вам. Дякую вам. Нагадаю, це був Євген Каплін, керівник гуманітарної місії Проліска.